Один білий і шість сірих. Сім вельможних лебедів оселилися на Ужі. Ці пернаті із різних компаній. Одна сім'я з чотирьох лебедів, інша з трьох. Та плавають поряд і, безумовно, не залишаються без уваги містян та туристів. Гарно виходять, красиві тут. Ми перший раз в Ужгороді, це перший раз, да, вийшли на набережну. Та й лебеді компанійські і безстрашні. До людей повиходили на берег, вітаються. Звичайно, пернаті чекають, поки їх і пригостять смачненьким. Та й люди з радістю частують птахів. Якщо б ми знали, то ми б взяли з собою якісь смаколики. А що? Зараз підемо тоді в якусь крамницю, то будемо брати. А що будете брати? Будемо брати батона. Але хліб – це те, що заборонено цим граційним птахам. Шкодить їхньому здоров'ю. Якщо годувати птахів хлібом, їм стає складно їсти іншу їжу, через що вони недоотримують поживних речовин. Ужгородка Катерина каже, лебедів фотографує, але не годує. Не годую лебедів, тому що достеменно не знаю, чим можна. Ну, чули, що хлібом не можна, тому що в них якась там травна система не так працює, а треба типу кашками якимось чи зерном. Але ну, мені здається, що вони самі розберуться, що їм їсти. Я чула, що на Ужі їм достатньо раціону, і тому не треба ризикувати не своєю кармою, не їхнім здоров'ям. Просто милуватися, бо вони прекрасні. А от Ірина з сином часті гості на березі Ужа. Лебедям постійно приносять смачненьке. Купували їм перловку, вони не розуміли, як її їсти, капусту пекінську теж. Потім, коли вже часто туди приходили годувати, то вони почали пірнати, коли каша падала на дно. Все. А так хліб люди купують, але не можна. Годувати лебедів зерном – рішення правильне. Але ще ці пернаті зрадіють овочам, особливо салату та картоплі. Та пам'ятайте, їжа має бути достатньо дрібно нарізаною, щоб птах зміг її проковтнути. Кидати її треба на воду, а не годувати з рук.